ЗСУ звільнили ще 3 квадрати біля Бахмута, а росіяни намагаються повернути втрачені позиції біля Роботиного. Україна змінила підхід до контрнаступу і акцентує на пригніченні противника артилерією, безпілотниками і радіоелектронною боротьбою. А ще ми, ймовірно, вперше повністю знищили стратегічний бомбардувальник Росії. І отримаємо 42 винищувачі від Нідерландів. Данія ж передасть нам 19 F-16. У спецслужбах Росії закликають Путіна звільнити Шойгу і оголосити мобілізацію. У Києві затримали чоловіка, який підпалив 12 автівок військових. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 544-го дня Великої війни. Українські війська за минулий тиждень звільнили 3 квадратні кілометри біля Бахмута. Зайняли там ключові панівні висоти. Ворог опинився у пастці, тому не може вийти з місця і не може там повноцінно просуватися. Отже, намагається штурмувати з північного флангу, щоб вибити ЗСУ. На півдні, за словами заступниці міністра Маляр, за останній тиждень ситуація суттєвих змін не зазнала. Захисники продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Мали успіх південно-східніше Роботиного та південніше Малої Токмачки. Росіяни безуспішно намагалися повернути втрачені позиції східніше Роботиного. Там зараз триває планова бойова робота. На Куп'янському ворог підтягує додаткові сили. Відбувається перегрупування. На Лиманському основні бої тривають довкола Серебрянського лісництва. Причому бої запеклі. Видання The Economist пише, що після початку контрнаступу у червні Україна змінила тактику, що передбачала великі втрати, і тепер акцент робиться на пригніченні ворога артилерією, РЕБ та БПЛА. Посилаючись на джерело в українському генштабі, видання пише, що Україна отримала лише 60 танків «Леопард», незважаючи на обіцянки про сотні. Наразі, за словами співрозмовника, катастрофічно не вистачає машин для розмінування. Інакше кажучи, в ЗСУ немає ресурсів для фронтальних атак, до яких нас закликає Захід. Початок контрнаступу у червні був катастрофічним. Йдеться про те, що 2 бригади, підготовлені на Заході, втратили на мінних полях багато людей і техніки. Після того початкові плани були скориговані. Наразі ЗСУ домоглися важливих успіхів на Південному фронті і, можливо, прорвали достатню кількість мінних полів, щоб дістатися до першої з 3 ліній російської оборони. Але через 2,5 місяці Україна все ще далека від досягнення стратегічної мети – наблизитися до Азовського моря і перерізати Росії сухопутний коридор до Криму. В суботу росіяни вдарили по центру Чернігова балістичною ракетою, причому били по драмтеатру, коли там проводився зліт виробників дронів та навчальних шкіл з аеророзвідки у рамках демодня «Люті пташки». Станом на зараз кількість постраждалих унаслідок удару по Чернігову зросла до 156. З них 41 людина в лікарні. На жаль, 7 загиблих. Рятувальну операцію завершили. Це 6-річна Софійка, донька Ольги та Олександра Голинських, яка загинула внаслідок обстрілу. За тиждень мала йти у перший клас. Загалом внаслідок вибуху пошкоджено 66 житлових будинків, 10 адміністративних будівель та 67 транспортних засобів. Сьогодні вранці московські аеропорти Внуково і Домодєдово не приймали і не відправляли рейси. Загалом у столиці не змогли приземлитися 50 літаків. З метою безпеки частину рейсів було перенаправлено в інші аеропорти. Перед тим Міноборони Росії заявило, що у Підмосков'ї нібито знищили 2 українські безпілотники. Один нібито впав у районі населеного пункту Покровське Руського району. Пізніше нібито було виявлено і знищено на територію Істринського району Московської області. Пропагандистка Маргарита Симоньян у своєму телеграм заявила, що один із 2 збитих безпілотників впав поруч з її будинком на сусідній вулиці. І навіть опублікувала фото з невеликим стовпом диму. Уламки впали на садовий будинок, унаслідок чого постраждали 2 людини. Чоловіка забрали в лікарню, жінка від госпіталізації відмовилася. А ще у російському Ростові-на-Дону лунали вибухи. Місцеві жителі скаржилися на них і опублікували відео. Російські телеграм-канали пишуть, що у будинках тріскалися склопакети внаслідок вибухів. Водночас губернатор області заявив про перехід літака на надзвук і попросив зберігати спокій. Аби підтримати журналістів «Української правди», вступайте до нашого клубу. Зробіть донат, додайте нам ресурсів втілювати нові формати і реалізовувати вже існуючі. Посилання на клуб УП залишу у першому закріпленому коментарі під цим відео.
В суботу ввечері сили оборони атакували безпілотниками військовий аеродром у Новгородській області Росії. Внаслідок цієї атаки Україна, ймовірно, вперше змогла повністю знищити стратегічний ядерний бомбардувальник Збройних сил росіян. У мережі з'явилося ось це фото військового аеродрому Сольці. На фото видно повністю згорілий Ту-22М3. Видання Moscow Times зазначає, що у Росії не залишилося інженерно-технічної бази для нового будівництва стратегічних бомбардувальників. І що раніше питання диверсії обговорювалося на нарадах Путіна з силовиками. Вони нібито клялися, що подібного більше не станеться, але 100% гарантій ніхто дати не зміг. В Інституті вивчення війни вважають, що українські удари по тилових районах Росії погіршують моральний дух російських військ. Аналітики вважають, що проблеми морального духу можуть швидко посилитися і поширитися серед російських фронтових підрозділів, якщо один підрозділ під тиском розпадеться, що може посіяти паніку і значно знизити боєздатність інших російських сил. Російські воєнкори розкритикували Міноборони Росії за те, що не запобігло атаці безпілотника на авіабазу Сольці та применшило серйозність пошкоджень літаків, які там базувалися. В інституті вважають, що пошкодження або навіть знищення двох літаків Ту-22М3 саме по собі не призведе до значних наслідків з військової точки зору. Але реакція російських провоєнних блогерів на атаку демонструє, як такі удари по тилу сприяють більш масштабним зусиллям України з погіршення бойового духу російських військових. Дехто у російських спецслужбах закликає диктатора Путіна звільнити міністра оборони Шойгу і начальника генштабу Герасимова та перейти до більш агресивного ведення війни. Bloomberg пише, що багато представників російської еліти були здивовані слабкою реакцією Путіна на заколоти, подальшою нездатністю покарати ватажка найманців Євгена Пригожина. Крім того, невдоволення невдачами Росії на полі бою все ще жевріє в середовищі окупаційних силовиків. Водночас наразі немає жодних ознак того, що їх відсторонять. Натомість політичне керівництво Росії розправляється з тими, хто активно критикує Шойгу та Герасимова. Минулого тижня США схвалили надання Україні винищувачів F-16. Отже, Україна отримає 42 винищувачі від Нідерландів, а Данія передасть 19 F-16. Але лише після того, як українські пілоти та інженери завершать навчання. До слова, міністр оборони Данії заявив, що Україна зможе використовувати передані їй винищувачі лише на своїй території. Речник повітряних сил Ігнат заявив, що ці літаки дійсно здатні змінити перебіг подій на фронті, бо прикриття з повітря є ключовим до успіху наземних операцій. Наприклад, в ці секунди на окупованих територіях перебувають десь 8-9 російських винищувачів, і вони скидають керовані авіабомби, пускають авіаційні ракети. Так от, з F-16 їм не вдасться це робити. За словами Ігната, українські аеродроми мають штучні злітно-посадкові смуги з бетонних плит, між якими є шви. Якщо належно підготувати ті смуги, то жодних проблем із застосуванням винищувачів не буде. У воєнний час, крім адаптованих і доглянутих злітно-посадкових смуг, потрібно робити і іншу логістику, інфраструктуру, яка в умовах бойових дій буде захищати наші літаки, щоб ворог не зміг їх знищити на наших аеродромах. До слова, F-16 вже бували в Україні у 2012 році під час проведення Євро-12. Сідали на злітно-посадкові смуги аеродрому Миргород. За таким же принципом у 2018 році пілоти літали на F-15 у Старокостянтинівці. Окрім цього, Ігнат додав, що Україна планує отримати не лише американський F-16, а й інші західні винищувачі, зокрема шведські Saab, Gripen. Вони будуть потроху замінювати стару радянську техніку. Загалом, щоб замінити старий авіапарк і отримати перевагу в небі, Україні потрібно 128 винищувачів. Зеленський звернувся до членів парламенту Данії, подякував за надану військову допомогу і запевнив у тому, що Україна вистоїть у боротьбі з російською агресією. Виступ Зеленського кілька разів переривали оплески членів парламенту і гостей. Цитую, зараз російське зло б'є болем і смертями по українських містах і селах і відкрито говорить, що Україною не обмежиться. Потім, після нашої країни, вони хочуть понести ці страждання далі у Європу і далі у світ. Я впевнений, що ви чуєте це з Москви. Всі сусіди Росії під загрозою, якщо Україна не вистоїть. Кінець цитати. За його словами, в такому разі міжнародне право вже не вдасться реанімувати, і кожна з демократій світу може стати мішенню. Зеленський перелічив види озброєнь, які Данія надала Україні, зазначивши, що Україна проходить шляхом від Джавелін до Петріот і F-16.
У США в рази нарощують виробництво 155-міліметрових артилерійських боєприпасів, щоб забезпечити ЗСУ достатньою кількістю озброєння. У ЗМІ стверджують, що українські сили створили перевагу в боєприпасах на Південному фронті, використовуючи ракети великої дальності з Франції та Британії для ударів по російських складах боєприпасів за лінією фронту. У Міноборони США бажають до зими допомогти Україні і їхнім союзникам надолужити згаяне. Україна та українці через повномасштабний наступ Росії забули, що таке відпустка та відпочинок. В цей самий час п'ятизіркові готелі кремлівських олігархів у Європі відновлюють свою роботу після санкцій або успішно переписуються на менеджерів. Мова про Італію та Францію – країни, які сьогодні найбільше облюбували кремлівські еліти. Тут можна помітити і приватні літаки олігархів, які продовжують підтримувати політику Кремля, і дітей тих самих олігархів, які продовжують витрачати гроші, зароблені на цій підтримці. У рамках пошуку російських активів та представників російських еліт «Українська правда» продовжує знайомити вас зі слабкими місцями у санкційній політиці проти російських олігархів та політиків країни-агресора. Розслідування Михайла Ткача на цю тему з'явиться тут. Міноборони розробляє законопроєкт про створення військової поліції, серед завдань якої буде боротьба з військовими злочинами та забезпечення дисципліни серед військових. Серед основних завдань майбутньої структури – правоохоронна діяльність, попередження, виявлення, припинення військових злочинів згідно з нормами Кримінального процесуального кодексу України та військових статутів, оперативно-розшукова діяльність, спеціальна превенція у ЗСУ, забезпечення правопорядку військової дисципліни у ЗСУ, захист прав військовослужбовців, захист державного майна та виконання покарань. Військова поліція має стати військовим формуванням з правоохоронними функціями та входитиме до системи Міноборони. Передбачена також сумісність військової поліції з відповідними структурами держав-членів НАТО. У Києві правоохоронці затримали чоловіка, який протягом року підпалив 12 автомобілів військових. Спершу до Деснянського управління поліції стали надходити повідомлення про підпали авто на різних вулицях району. Усі авто були пошкоджені за допомогою саморобних приладів. Чоловік власноруч виготовляв запалювальні пристрої та кріпив їх на автомобілі військових. Підпали вчинялися у період перебоїв з електропостачанням та освітленням вулиць під час ворожих обстрілів міста. Усі користувачі авто були військовими та особами, що мають відношення до сил оборони. Відчувши, що правоохоронці вийшли на його слід, зловмисник зупинився, але у липні цього року знову підпалив декілька автівок військових. Оперативники викрили чоловіка на гарячому при спробі знищити 13-й транспортний засіб. Свої дії затриманий пояснив негативним відношенням до військових. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. В Україні ворів у законі на прізвиська Умка та Лаша Сван судитимуть за організацію сходок кримінальних елементів. Затримали двох найвпливовіших в Україні ворів у законі ще у травні 2021 року. Оперативники понад рік документували докази поширення злочинного впливу ворів в законі. У них вилучили понад 3,5 мільйони доларів США злочинного общака. Відомо, що на сходках фігуранти прийняли рішення про виділення фінансової допомоги з так званого злодійського общака на святкові потреби криміналітету та ворів в законі, які знаходяться у місцях позбавлення волі. Також наділили ширшими повноваженнями лідера організованої злочинної групи, а саме збір коштів, одержаних злочинним шляхом на території Одеси. Тож слідчі закінчили досудове розслідування у кримінальному провадженні, обвинувальний акт скеровано до суду, Умка та Лаша Сван, ймовірно, будуть позбавлені волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Ну і наприкінці випуску вкотре прошу вас взяти до рук смартфон, навести ось на цей QR-код, активувати і перерахувати на Банку Української Правди, наприклад, 128 гривень. Це кількість літаків, які нам потрібні, за словами Ігната. Нехай сьогодні буде 128 гривень. Маленьких донатів не буває. Наш збір з фондом Save-It на укриття для ліцею в Миколаєві продовжується. Впевнений, спільними зусиллями ми назбираємо 4 мільйони гривень, і діти у прифронтовому місті отримають шанс на безпечне навчання. Поділіться цим QR-кодом з близькими, підпишіться на канал УП і тисніть вподобайку.